Сенат Сполучених Штатів засудив агресію Росії в Азовському морі та Керченській протоці. Американські законодавці назвали обстріл та захоплення українських суден грубим порушенням міжнародного законодавства та закликали Росію негайно звільнити полонених. Подібні заяви лунають від офіційних осіб із інших країн. Наприклад, жорстко виступила британський прем'єр Тереза Мей. Окрім звільнення моряків, вона вимагає від Росії і розрядки ситуації в регіоні. Є заява і від міністрів закордонних справ держав Великої Сімки.